Вітаю усіх, хто нас дивиться. Створення Української помісної православної церкви – це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру. У нас у двох студіях гості. У цій студії у нас священники, зокрема, єпископ Віктор, керуючий Карпатською і Тернопільською єпархіями Української автокефальної православної церкви, високопреосвященніший Нестор, архієпископ Тернопільський, Кременецький і Бучицький Української православної церкви Київського патріархату, отець Віталій Козак, декан Тернопільський, синкл з питань стратегії і розвитку Української греко-католицької церкви Тернопільсько-Зборівської архієпархії. І в іншій студії у нас експерти. Пан Ярослав Стоцький, доктор історичних наук. Пан Юрій Юхновський, він представляє громадську організацію «Всеукраїнське об'єднання за помісну Україну». І пан Ігор Кульчицький, він начальник управління з питань внутрішньої політики, релігій та національностей Тернопільської обласної державної адміністрації. Отож, тема ця актуальна для України і для церков українських уже впродовж 20 років, відколи була створена, відновлена незалежність України. І на сьогодні наша тема спровокована певними процесами, принаймні не процесами, а заявами представників церков, зокрема очільника Української православної церкви, про те, що процес об'єднання триває. Тобто він в процесі дій. Хотілося б почути зараз, власне, на якому етапі цей процес триває. І між якими церквами найактивніше відбувається цей діалог. Хочу також сказати, що я запрошував до обговорення на прямий ефір, на нашу програму, також і сторону діалогу, наскільки я розумію, об'єднавчого процесу, це представники Православної церкви Московського патріархату, але, на жаль, вони не прийшли. Не знаю причин, але не прийшли. Я їм запропонував брати участь в прямому ефірі, в рамках нашого прямого ефіру, через телефонний додзвон до нашої студії. Отож, на якому етапі зараз перебуває цей об'єднавчий процес чи процес створення Української помісної православної церкви? Будь ласка. Ну, напевно, почну я. Звичайно, що процес, це, як ви вже правильно сказали, він триває. Якось назвати цей процес, аналізувати, наскільки швидко він триває, наскільки потрібно йому прискоритись чи не потрібно, це, звичайно, я думаю, не тема сьогоднішньої нашої розмови. Але те, що в даному випадку ми говоримо про те, що справа єдиної помісної церкви – це не справа людей, а справа Божа, тут, я думаю, з присутніх не сумнівається ніхто. Тому що українському народу, як єдиному народу, як цілісному народу, як народу, якого намагалися розділити, але так і не змогли з Божою допомогою, і він сьогодні відчув свою єдність від заходу до сходу, від півночі до півдня. І, звичайно, що для дуже багатьох людей прийшло розуміння, що Україні потрібна дійсно єдина помісна церква. Так як в кожного народу, великого народу, який бореться за цю свою єдність, за внутрішню цілісність, вона є необхідною. Так само, як необхідною для кожної людини є душа, без душі людина мертва. Так само для кожного народу потрібна своя помісна церква, без церкви народ теж мертвий. І скільки, ми пам'ятаємо, радянські часи намагалися оцю душу народу вбити, нічого в атеїстичної радянської влади не вийшло. Сьогодні ми маємо можливість вільно сповідувати свою віру. На жаль, звичайно, що це насліддя радянських часів по намаганнях розділити, яке фактично продовжувалося дуже багато десятиліть. Це не тільки наприкінці Радянського Союзу церкву намагались розділити, це ще і задовго до цього були певні намагання. І, на жаль, сьогодні ми маємо не єдину церкву в Україні, але процес об'єднання, як вже було сказано, він триває. Звичайно, що з тих чи інших причин не вдалося це об'єднання зробити так просто, як здавалося на перший погляд, тому що дехто думає, що їм ділити, що їм заважає, всі
християни всі повинні бути разом. Ну, на жаль, от не все так виходить просто, як здається на перший погляд. А можливо, що це якраз воля Божа на те, щоб кожен з людей, кожен з християн відчув, що він... Що це що є потреба. Не просто, що є потреба, що кожен несе відповідальність за це. Тобто, що це не відбудеться якимось таким чарівним способом, хтось наверху прийняв рішення, розчерком пера об'єднав церкву. Кожна людина приймає рішення за себе, і кожна людина повинна робити свій крок. От нещодавно... Тобто ви вважаєте, що в першу чергу це знизів має відбуватися? Тобто на верхах рішення не обов'язково може бути в таким чином успішним? Рішення верхів не завжди низи будуть готові виконувати. А коли люди приходять самі до цього рішення, то це вже зовсім інша ситуація. От самий свіжий приклад, буквально от на днях, село Котюжини з Баравського району, парафія святого архідіякона Стефана перейшла з Московського патріархату рішенням людей. Там не було якогось зовнішнього впливу, не було якихось, як люблять розповідати, що приїжджали, захоплювали храм. Ні, відбулися збори, відбулося збір підписів, відбулося внутрішнє сільське опитування, яке контролювалося місцевою сільською владою, і без будь-яких жодних, скажімо так, великих протистоянь і абсолютно без жодного насилля відбувся оцей перехід парафії з Московського патріархату в Київський. Звичайно, що якась... Тобто це можна сказати якраз оцей, бо якби питання, на якому етапі це перебуває, можна сказати, що з вашого, вашої промови я зрозумів, що ви говорите про те, що на сьогодні на низинних рівнях іде процес об'єднання, тобто парафії об'єднуються, люди переходять в Київський патріархат, і таким чином ви це розцінюєте як процес, який триває. Тобто, хай може не масово, але він триває. Я дякую. Отже, Вікторе, ви як оцінюєте власне цей процес? От, чи є якийсь етап, який ви вважаєте на сьогодні? Чи задовільняє власне цей етап, на якому сьогодні перебувають перемовини по створенню помісної церкви? Зрозуміло, що абсолютно переважна більшість українців, які дожили до того часу, коли ми живемо в умовах відновленої нашої державності, дуже чітко усвідомлюють, що одна нація, брат з братом, сестра з сестрою, сестра з братом, брат з сестрою, батьки зі своїми дітьми і так далі, повинні належати і до лона єдиної своєї традиційної історичної церкви, тому що церква відіграє надзвичайно велике значення в питаннях національного будівництва, державного будівництва, в питаннях національної безпеки, в тому числі утвердження своєї державності. Легко сказати, як іде процес об'єднання. Я вам скажу відверто. Дуже кволо. І дуже не так, як цього вимагає час, як цього хочуть люди віруючі. І повірте, як хоче від нас Господь Бог. Але щоб зрозуміти, чому ці процеси так відбуваються, треба спочатку з'ясувати, а як трапилося, що українська нація, українська держава, українські віруючі християни, відновивши врешті-решт свою державність, яка була раніше, як ви знаєте, у нас відібрана насильно, ніяк не можуть об'єднатися духовно. А для цього тоді треба дуже пам'ятати про те, що у період важких періодів історичних, коли наші оточуючі сусіди, держави, приймали активні дії для того, щоб окупувати Україну, вони розуміли, що це може відбутися тільки тоді, якщо розділити єдину націю на різні групи, і для цього розділення треба було розділити найперше їх духовно, церковно. Саме ця трагедія церковного розділення, яку ми переживаємо на сьогоднішній день, була закладена, ще раз підкреслю, чужими державами і підконтрольними їм релігійними центрами. І ці події відбулися в найстрашнішому варіанті цього розділення. Починаючи з кінця 16 століття, 17 століття і до середини вже 18 століття, фактично українська нація і християни-українці були розділені між різними чужими юрисдикціями церковними. Тому, переходячи на сьогоднішній день, давайте ми спочатку спитаємо, чому так іде важко процес об'єднання? А для цього треба тоді відповісти. А тому,
що на сьогоднішній день, живучи у своїй незалежній державі, ми маємо фактично поділену колись єдину українську церкву на різні юрисдикції. Ми маємо відроджену українську автокефальну православну церкву. До речі, хочу привернути увагу, що в цьому році виповниться 100 років з початку відновлення Української автокефальної православної церкви. Але ви про це не почуєте ні на наших телеекранах, ні в нашій пресі. Ви не почуєте це від великих... Але наші глядачі це вже почують. Так, не почуєте від великих експертів, які в тому числі в ці питання багато дають корисних порад, але чомусь не звертають на це увагу. Ми маємо на сьогоднішній день створену в 1992 році Українську православну церкву Київського патріархату, Українську церкву. Ми маємо на сьогоднішній день присутність Римо-католицької церкви, але не тільки в площині чистої Римо-католицької церкви, а в особі Української греко-католицької церкви, яка є в складі католицької церкви. Ми маємо незалежну Мукачівську греко-католицьку єпархію, яка є в складі католицької церкви. І ми маємо присутність Російської православної церкви під назвою Українська православна церква, колишній Український екзархат, то, що ми кажемо, Українська православна церква Московського патріархату. І тепер, якщо ви проаналізуєте, ви побачите, що більшість церков по кількісному складі мають центри управління за межами України. Тому на сьогоднішній день у питанні об'єднання українських церков, єдину українську помісну церкву, а правильніше сказати, Українську автокефальну православну церкву, має декілька чинників, які протидіють цьому об'єднанню. Найперше – це зовнішні чинники, які знаходяться за межами України. І повірте, я розцінюю так, що в рівній мірі, але в різних відсотках, що Московський центр, що Римський центр, вони однаково не зацікавлені в тому, щоб в Україні відбулося дійсне об'єднання в єдину українську помісну церкву. Бо якщо ми говоримо про українську помісну церкву, то воно б мало передбачати об'єднання українських і православних, і греко-католиків, бо це вихідці колись із лона єдиної української церкви. Другий чинник, який впливає на процес, скажімо так, непрофесійного вирішення питання щодо пошуку шляхів максимального об'єднання, бодай би, на нинішній день двох важливих гілок – це Української автокефальної православної церкви і Української православної церкви Київського патріархату. Ну, в значній мірі непрофесійні дії, які ми бачимо з боку представників державної влади в Україні, які проявляються в незнанні історичного процесу, в незнанні особливостей канонічно-догматичних основ церковного будівництва, а звідси, відповідно, ми отримуємо і недостатню допомогу з боку держави в питанні пошуку шляхів до об'єднання українських церков. Тому цей процес на сьогоднішній день поки що гальмується. Дякую. Отче Віталію. Ну, бачите, я перш за все мушу декларувати той факт, що Українська греко-католицька церква не є стороною цього процесу, цього діалогу, в силу своєї євхаристійної єдності з Римським апостольським престолом. А отже, очевидно, що я можу сказати тільки, як ми бачимо, як ми ставимося, скажімо, до цього об'єднавчого руху серед українських православних церков. І я, можливо, щоб не говорити багато, хотів би зачитати таку цитату, яку я собі зробив з заповіту Йосипа Сліпого, а то особа, яка шанується, ну, і ми маємо власне. Так, ми маємо річницю. Отже, я не знаю, скажімо так, в нашій єпархії священиків, які би ставили під сумнів його авторитет, або в очах яких він би був неавторитетним, так? І це є речі, висловлені в далекому 76-му році, поза межами України, але бачу їх актуальність і сьогодні. Отже, наприкінці свого завіщання патріарх Йосиф пише такі слова. «Разом зі змаганням за повноту життя нашої церкви на началах патріархального устрою
тісно в'яжеться змагання за церковне об'єднання українського народу. Душею радію, коли бачу, що хоч ще церковно не об'єднані з нами в одній церкві, сини і дочки українського народу з хрестами на своїх плечах вже об'єднані в Христі, в Його терпіннях, зближаються до себе, щоб привітати себе поцілунком миру і обнятися у братній любові. Найближчим нам по вірі і крові є наші православні брати. Нас єднає спільне змагання за самобутність рідної церкви, за її повноту, яким видимим знаком буде єдиний патріархат української церкви. Отже, очевидно, що патріарх Йосиф, він бачить єдину українську церкву. Очевидно, що в цьому контексті слід розкласти це питання на два питання. Отже, само собою, що зараз греко-католиками всіляко вітається процес об'єднання між православними, тому що, звичайно, що немає ніяких підстав бачити в Україні три православні роз'єднані між собою церкви, розуміючи, що якоїсь догматичної різниці між ними в їхній вірі немає. Є лише якісь нюанси ієрархічні. Але далі є велика місія Української греко-католицької церкви, яка чітко прослідковується через ціле 20 століття. Це те, що ми завжди шукали єдності і старалися віднаходити ту модель єдності в загальнохристиянському масштабі. Отже, не є лише розділ, розкол церковний суто українською справою, але в загальносвітових масштабах розкол між християнами – це також така рана відкрита, яка не є добра. Яка не є добра, і дещо робилося в цьому напрямку, починаючи з ініціатив папи Павла VI і патріарха Константинопольського Атанагороса, які зробили перші кроки на поєднання. Отже, остаточно ми бачимо мету також і ту провадити до спільного об'єднання, щоб сповнилася ця заповідь Христова, яка є висловлена ним чітко у Євангелії. І очевидно, що християни не можуть цього не бажати – об'єднання між собою. Дякую. Зараз в мене є запитання до пана Ярослава і до пана Юрія, але якщо можна коротко, тому що, звичайно, що основний час ми відводимо нашим представникам на церков. Але от як ви бачите з боку це, оцей процес об'єднавчий, який на сьогодні, на якому етапі знаходиться? І будь ласка. Ну, перш за все, слід звернути увагу на те, що варто погодитися з високопреосвященним архієпископом Нестором, що все-таки ініціатива має йти з низів щодо об'єднуючого процесу, але теж треба враховувати і сказане владикою Віктором, що і держава тут не повинна стояти осторонь. Стоп, а мене зразу уточнююче запитання до усіх. Так держава не повинна стояти осторонь, адже у нас за Конституцією церква окремо від держави. Так? Вона не повинна взагалі втручатися в цей процес, чи вона повинна втручатися як організатор і управлінець цього процесу? Ну, для того, щоб ми потім не кивали головами, що коли цей процес відбудеться, а він відбудеться зарегульованим способом, де дуже багато буде противників. І будуть певні наслідки. Про наслідки я зараз поставлю запитання. Будь ласка. Ну, дивіться, якщо розглянути цей аспект, то треба врахувати, що об'єднання українського православ'я, загально скажемо так, воно є архіважливе для безпеки і консолідації нашого українського суспільства. І в час війни в нас якби це важливий аспект взагалі безпеки інформаційної. Тому що завжди в час війни власне духовна сфера вона є дуже чутливою. І згадаємо найголовніший соціологічний факт в Україні. Церкві довіряють найбільше. Попри те, що є якісь тертя між церквами і так далі, але духовникам, священникам, церкві як інституту довіряють найбільше. Тому це дуже важливо. Але дивіться, недавно інститут Разумкова провів соціологічне дослідження і поставив таке просте питання. Як ви оцінюєте ідею творення єдиної помісної православної церкви української? І
40% людей сказали, що цю ідею вони підтримують. Ось, натомість 46% сказали, що вони вперше чують про таку ідею. Ось. І з них же ж 33% сказали, що такий процес є важливим для, власне, для консолідації української нації. Але питання зводиться до іншого, до того, що частину треба все-таки українське суспільство розглядати в етнічному вимірі, а не тільки в вимірі, скажімо, приналежності до християнства як такого загалом. Тому що ми маємо Східну Україну, наприклад, Південну Україну, ось, включно з Кримом, де суспільство, скажімо, приналежить, і віряни є приналежні в основному до ОПЦ Московського патріархату. Так? Якщо ми говоримо про Західну Україну до порівняння, ну, то тут сумарно в трьох галицьких областях ми не нарахуємо навіть 300 парафій Московського патріархату. Так? Тобто на ці терени вже давно війшли і греко-католики, і Українська автокефальна православна церква, і ОПЦ Київського патріархату з 92-го року. Ну, ось. І виникає так, ну, але треба, ми чомусь завжди випускаємо ще етнічний аспект, який пов'язаний, до речі, із Буковиною. Тут і з тою ж самим Закарпаттям, де теж є русинські погляди, і де теж формуються деякі аспекти сепаратизму на ґрунті національному. Так? Так само, як на Буковині вплив Румунської православної церкви. Так? І слід зазначити, що із тих, наприклад, понад 200 парафій Московського патріархату, який функціонує сьогодні на Буковині, 106 парафій є румуномовні. Ось, і це теж така цікава тенденція. Вона ніби вигідна в тому процесі, коли би витворилася така, скажімо, модель, що при сприянні низів, при сприянні держави, об'єднуючий процес набув би такої формули, що об'єднується, але наголошую, об'єднується, а не підпорядковується ОАПЦ до Київського патріархату, а об'єднується як рівний з рівними, так? І відповідно, це зачепить, в свою чергу, ще і парафії Московського патріархату, які знаходяться в Західній і, скажімо, Центральній Україні. Сумарно було би по такій моделі приблизно 10-12 тисяч парафій, тому що ми маємо приблизно 5 тисяч парафій Київського патріархату, понад 1 тисячу автокефальної, так? Ну і десь би ще по наших підрахунках приблизно стільки ж парафій могло би відійти, але для цього відійшли би на одній умові, що така об'єднуюча, скажімо, помісна церква, вона би була канонічною. Ось питання канонічності чи на рівні автономії, на яку не погоджується патріарх Філарет, а тільки на рівні автокефалії. І тому тут виникає таке просте питання. Шанси є, перспектива теж є. Але слід зазначити, що цей процес буде проходити все-таки болісно. І ми, наприклад, не маємо сьогодні інформації, і не знаю, може, пресвячений владика Нестор нам би сказав, зміст розмови недавнього візиту представників УПЦ Київського патріархату до Константинопольського патріарха Варфоломія. Ми про це ще поговоримо. Ну, які аспекти, правда, розглядалися на цьому зібранні? Пане Ярославе, дякую. Передаємо слово пану Юрію. Моя думка така. Треба раніше, ніж говорити про те, що робити, подумати про те, звідки це, чому це так сталося, як казав владика Віктор, що в Україні є три православних конфесії. Ви вже це проаналізували. Пане Юрію, давайте, щоб не заглиблюватися в історію, бо у нас дуже мало є часу. Новітня. Тобто, як ви оцінюєте на сьогодні цей процес? Тобто, є запитання? Це новітня історія, яка бере свій початок в кінці радянських часів, в кінці Радянського Союзу, перед його розпадом. Як ми знаємо, Радянський Союз був атеїстичною державою, церква була гонимою. От, і там подумалося, от як постане українська незалежна держава, от, як би так зробити, щоб якось напсувати цьому народу українському, щоб в нього не було єдиної церкви православної. Тому що в той час православ'я було переважаючим в Україні.
І от зробили так, що єдина канонічна церква визнана – це філіал Московської церкви УПЦ, от, а дві інші церкви – Київський патріархат і Автокефальна – не визнані в світі. І от хай українці так собі мають. Розуміє? Я розумію. На сьогоднішньому етапі, як ви з боку, як представник такої громадської організації за українську помісну церкву, за помісну Україну, як ви бачите цей процес? Ви на сьогодні, на якому етапі? От я бачу вам цей візів, процес дуже таким болісним і важким, і довготривалим. Тому що пройшло 26 років української незалежності, а ми маємо те, що маємо, як колись сказав Кравчук. От. А об'єднання... Ну, на сьогодні ми на самому початку шляху, чи ми вже дійшли десь хоча б ближче до середини? Ні, ми не дійшли до середини, ще далеко не дійшли. Розумієте, чому? Тому що, по-перше, церква є консервативна така організація, яка повільно приймає такі стратегічні рішення. А світ нинішній, він є дуже динамічний, швидкий світ. От. Я так думаю, що і церкві треба якось підлаштовуватись під динаміку сучасного світу і ці рішення приймати набагато швидше. Коли нам говорять, що Московська церква отримала свою помісність через 140 років, от, то в нинішньому світі 140 років ніхто чекати не хоче, розумієте? Гаразд. Це повинно відбутися набагато швидше. Дякую, дякую. Я пропоную зараз, оскільки ми обговорюємо там на якому етапі, для того, щоб якось більше показати людям, наскільки, ну, є спільного, так, і що роз'єднує, просто проаналізувати ці аспекти, просто поаспектно. Які аспекти об'єднують сьогодні три православних церкви? Якщо говорити про три православних церкви і сюди ми не включаємо в цей перелік греко-католицьку церкву, то звичайно, що визначальним моментом є те, що ці церкви є православними. Тобто нас об'єднує віра. В нас немає відмінностей ні в догматичному, ні в канонічному житті. В нас немає відмінностей в богослужбовому житті. Якщо не рахувати деяких традицій в тих чи в іншій місцевості, вони є теж в кожній церкві, і тут немає якоїсь нічого поганого в цьому не бачиться. Але те, що стосується такої єдиної обов'язкової частини, то тут вона є, звичайно, що є абсолютно єдиною. Тобто на цьому етапі серйозних перепон немає? Абсолютно немає. Якщо ж говорити, перейти до питання перепон і відмінностей, ну, як вже давайте сам перед про об'єднавчі аспекти, про об'єднавчі. А потім поговоримо про відмінності. Пан Віктор. Ну, знаєте, якщо ми говоримо про те, що об'єднує українських християн, які і сповідують християнство, то я вважаю, що як ті, що належать до Української Автокефальної Православної Церкви, ті, які належать до Української Православної Церкви Київського Патріархату, які належать до Української Греко-католицької церкви, до Мукачівської Греко-католицької єпархії, ті українці, які нині перебувають, чи розуміючи, чи не розуміючи, в складі Московського Патріархату на Україні, то ми є єдині. Бо ми є представниками єдиної української нації, і ми є братами і сестрами, які розділені чужинцями на нашій власній землі. Якщо виходити з цього, то саме звідси ми повинні шукати шлях до об'єднання українських православних. А я вірю, що рано чи пізно це буде об'єднання і греко-католиків. Бо нам потрібна єдина українська автокефальна помісна православна церква. Дякую. Отче Віталію, за яких умов, бо ви так, я зрозумів, що церква розглядає об'єднання, якщо там між трьома православними церквами українськими буде порозуміння і цей процес буде. За яких умов Українська греко-католицька церква власне буде брати участь в цьому діалозі об'єднання? Бачите, мушу сказати таке, що дуже трудно є до сьогоднішнього дня вести цей діалог, коли церкви православні в Україні є три. Тому що вони тобто дуже... ви чекаєте, я мушу, бо є мало часу, я мушу ставити багато уточнюючих запитань. Так, будь ласка. Тобто ви чекаєте, поки вони об'єднаються? Без цього об'єднання всередині православ'я процес далі він не рухається. Тобто він заблокований.
цим розколом внутрішнім. А цей розкол, тобто ми не можемо рекомендувати православним самим, розумієте, вирішувати це за них. Тобто ви не можете брати участь в цьому діалозі, допоки вони між собою це не вирішать, так? Абсолютно вірно. Тобто позиція церкви така. Абсолютно вірно, так. І після того лишень можливо продовжувати цей діалог багато глибший. Тут хотів би додати до того, що сказав пан Ярослав, дуже важлива ця статистика, яку він навів. І вона важлива під тим оглядом, я думаю, що більшість українців, вони не розуміють суті цієї розмови про православну, чи про автокефальну, чи про помісну, назвімо її так, церкву. Тобто кожен має собі якусь таку іншу модель, як він це собі уявляє. Тобто, пам'ятаю, на сьогодні є недостаток подання власне, цієї інформації для людей. Оце, що ми, власне, робимо сьогодні. Добре, маємо телефонний дзвінок, слухаємо вас. Слухаємо вас. Алло. Так, слухаємо вас. Ви в ефірі. Дивіться, у мене запитання до трьох очільників церкви, які зараз представляють. Дивіться, аналізуючи ситуацію як престовірно, хочу запитати вас. От ми з вами говоримо, що українська церква почала боротьбу за відновлення своєї, так можна сказати, української історії в кінці 80-х років. Коли, наприклад, українська церква Московського патріархату була з очільником Філаретом Денисенком, і, ну, в той період вони проводили промосковську таку політику, історію. Також ми можемо згадати греко-католицьку церкву, яка зародилася, ну, за рахунок такої політичної ситуації, нищила, можна сказати, той період українців. Ну, але це вже ми не будемо повертатися до цього. У мене просто запитання, чи нелогічніше, враховуючи усі ці ситуації і враховуючи, що українська автокефальна церква виходить на діалог до Вселенського патріархату, на державному рівні вести переговори стосовно утворення української церкви, стосовно об'єднавчих всіх процесів, саме лідером і саме на основі української автокефальної церкви. Як ви вважаєте? Дякую. Дякую. Ну, це запитання буде і до експертів. Я попрошу, бо експерти не бачать це питання з боку, і тому буде цікава і ваша думка. Пане Ярославе, зокрема. Будь ласка. То ні, то сам перед відповідаєте ви, а потім експерт. Ну, звичайно, що це, як ми чули, запитання, воно було досить провокативним. І насправді, я так розумію, автор цього запитання чекає не відповіді, а чекає якогось підтвердження або заперечення своїх слів, або, можливо, навіть якогось конфлікту між нами. Але насправді, якщо говорити про об'єднання, як вже повертаючись до того питання, воно заодно буде відповідь на питання, наскільки, яку роль тут має відіграти держава. Звичайно, що не держава не може і не хоче, головне, вирішувати, яка церква правильна, яка неправильна. Це добре чи зле? На даному етапі це є добре, я думаю, що воно добре і буде і далі. Тому що вже були намагання зробити державну церкву з Московського патріархату не один рік. В Україні ми бачимо, до чого це привело. Тобто, можливо, що досвід інших країн, де є єдина державна церква, в їхньому випадку спрацьовував, в нашому випадку поки що, напевно, ще рано про це говорити. Я одразу уточню. Те, що держава не хоче і не робить власне цей процес під своїм управлінням, це добре чи зле? Отже, Віталію. Держава не може цього робити в силу Конституції України, хіба що українська держава скотиться до тоталітаризму. Тоді це буде можливо. Отже, Віктор. Та ситуація, яка є на сьогоднішній день, і, скажімо, спроби сьогоднішньої політичної еліти, яка перебуває при владі, сприяти цим процесам, я вже, як раніше говорив і зараз повторюю, це сприяння є більше негативним і, на жаль, я мушу констатувати, що в частині відношення до Української автокефальної православної церкви ми є свідками фактично новітнього переслідування Української автокефальної православної церкви з боку сьогоднішніх органів державної влади. А це, відповідно, теж впливає дуже негативно на процес об'єднання і на процес проведення діалогу з Константинопольським патріархатом щодо вирішення українського питання. Дякую. Отче Несторе. Продовжимо, бо це дуже важливо було одразу почути думку усіх, як вони вважають щодо питання держави. Угу. Отже, і як я вже говорив, що ці питання, вони повинні вирішуватися самою церквою, і тут не може якось держава в цих питаннях вказувати. Держава повинна сприяти в межах законодавства і в межах Конституції, але, звичайно, вирішувати
церквам вирішувати самим людям. І я думаю, що це питання, воно поставлене саме по собі неправильно, тому що якщо держава почне формувати оцю церкву, яка державі, а точніше, якщо ми говоримо в даному випадку не державі в цілому, а комусь конкретному чиновнику буде угодно, ми знову скотимося до радянських часів. Дякую. Хтось з експертів один говорить, пане Ярославе, щодо цього запитання, дійсно, сьогоднішній діючий в Україні закон від 23 квітня 1991 року чітко говорить, що держава є відокремлена від церкви. Але там стоїть таке просте питання, як між рядками. А чи церква відокремлена від держави? Це раз. Але друге, на що треба звернути увагу в даному сенсі? Ну, по-перше, це об'єднання треба ще розглядати крізь призму відносин Вселенського патріарха із Московським патріархатом. І тут треба визнати, що тиск Московського патріархату як протидія щодо об'єднуючих процесів українського православ'я є дуже величезний. Ось. І в силу того, що держава би мала би, скажімо, якусь конкретнішу і раціональну успішну дію, якби між церквами, як інституціями, було б окремо заключено конкордати. Це б вже давало більше можливості для якоїсь спільної взаємодії. Даний закон сьогодні не дозволяє, і, напевно, все-таки це справа церковна, і в першу чергу я весь час наголошую на тому, що якщо наверху ієрархія не може домовитися, то значить ініціатива повинна йти знизу. Ми маємо вже такі аспекти і спроби до об'єднання 2000 року, маємо такі спроби 2005 року, правда? Ось. Ми не знаємо, з яких причин, а може владика Віктор знає, з яких причин глава ОАПЦ відмовився, чи може було, може інакше там сказати, від об'єднавчих, він декларував, правда, з ОПЦ Київського патріархату, це десь мало відбутися там півтора року тому, здається, у вересні, та? Ось. І тому роль держави, ну, скажімо так, держава би повинна створити якийсь певний, може, фонд такий, розумієте, не без того, щоб вона мала стояти осторонь цього. Але давайте я уточню питання. Але справа об'єднання – це справа церков. Давайте я уточню питання, але ви коротко відповідаєте, так чи ні. Якщо врахувати, що ви кажете, що власне представники Московського патріархату можуть чинити на Вселенського патріарха певний тиск, і цей тиск є, він великий, чи може держава політично, скажімо, працювати з Вселенським патріархом і яким чином сприяти цьому? Може, чому? Ми не тобто це може бути якраз допомога українським церквам, об'єднанню і визнанню їх економічної церкви. Дякую, маємо телефонний дзвінок, слухаємо вас. Алло. Так, слухаємо вас. Доброчесні отці, всі присутні, слава Ісусу Христу. Слава навіки, ставте коротке запитання. Коротке запитання, чому от ніхто із присутніх, та й в загальному, не звертається до молитви вірою, де сказано, що я вірую в єдину соборну апостольську церкву. Я, будь ласка, якщо ви мені відповісте, я вважаю, що не може бути українська, французька, американська, а єдина соборна апостольська церква Господня. І тому не було би різних от таких напрямків і не було би різних вірувань. Поясніть мені, будь дякую, ласка, це. Дякую. Хтось один, якщо можна, поясніть, просто щоб... Якщо дозволить. Будь ласка. Дуже гарно дякую за таке запитання, бо дуже часто у питаннях вирішення церковних забувається про те, що церква ще крім того, що має ознаки церковної політики, вона найперше має ознаки догматичного вчення, і яке якраз нас учить про те, що християни – це єдина Вселенська апостольська соборна церква, засновником і главою якої є Ісус Христос. Якщо ми це сповідуємо, ми є єдині. Але поряд з цим ми повинні розуміти, що у церковній політиці і в земному житті щодо церковного будівництва, яке пов'язано і з державним будівництвом, так склалось історично і так далі, що існують помісні церкви, які об'єднують церкви навколо групи єпископів, які об'єднані на ті чи інші території, належать до тих чи інших націй, народів.
От коли ми говоримо про ці помісні церкви, то ми вже говоримо про церковну політику внутрішнього земельного устрою того чи іншого об'єднання віруючих, єпископів і так далі. То в цьому контексті якраз оце ми маємо ці проблеми, які поєднані, зокрема, з розділенням православних і греко-католиків на Україні на сьогоднішній день. Але я би хотів продовження попереднього того, що ви говорили, звернути увагу на один дуже важливий аспект. До практичної площини. Це говорили, просто ви перейшли до другого питання. Ми розуміємо, що без участі Константинопольської православної церкви вирішити українське питання практично неможливо. Бо це є для нас матір церква в розумінні церковного будівництва. Це церква, яка ніколи не зрікалася того, що це є її канонічна територія, ніколи не визнавала офіційно передпорядкування української церкви Московському патріархату. І це є ті двері, через які ми можемо війти і вирішити питання визнання української церкви. Але в чому є помилка на сьогоднішній день? На жаль, частина керівництва державної влади стало на ту позицію, що воно вимагає від Константинополя визнати нам УПЦ Київського патріархату. Я не буду зараз зачіпати питання, чому це не може зробити Константинополь, але він цього не може зробити. Якщо говорити дуже коротко, Константинополь або Константинопольська православна церква могла би допомогти у вирішенні українського питання, якби ми допомогли Константинополю. Як? Константинопольська православна церква може без участі всіх помісних церков, в тому числі і без Московської церкви, в канонічний спосіб надати автокефалію своєму структурному підрозділу. Якщо би в Україні за допомогою, в тому числі і політичної влади, відновити законну юрисдикцію Константинопольського патріархату, туди би могли війти ті, які виступають за єдність Української церкви, чи це буде ЗУАПЦ, а УПЦ це підтримує, чи Київського патріархату, чи частини Московського патріархату. Це би тоді дало можливість сформувати легітимну, канонічно визнану церковну структуру, яка знаходиться під домофором Вселенського патріарха. А звідти, виходячи з того, що на сьогоднішній день Україна є незалежною державою, ставити питання на отримання повної автокефалії. Але, на жаль, поки що в цьому контексті таку позицію підтримує тільки Українська автокефальна православна церква. Інші цього не підтримують. Московська церква взагалі категорично проти. Ну, а, на жаль, органи державної влади в цьому питанні, видно, ще вивчають ситуацію. Але це вивчення дуже затягає вирішення конкретного питання. Ідея цікава, принаймні, я так, щоб послухати. Але вона канонічна. Так, ну і воно виглядає, що процес міг би піти. Так. Отче Несторе. Так, воно так виглядає, але насправді є вже схожий варіант і пробувала таким способом отримати свій канонічний статус Естонська церква, коли частина після виходу Естонії з складу Радянського Союзу, частина духовенства вийшла з підпорядкування Московського патріархату, і Константинопольський патріарх їх прийняв своє підпорядкування. І сьогодні маємо в Естонії дві канонічних юрисдикцій, які між собою не спілкуються. Все зводиться до того, що на який захід приходять священники Константинопольського патріархату, священники Московського патріархату розвертаються і йдуть. Тобто для Московського патріархату будь-яке інше визнання, крім Москви, воно не буде авторитетним. Це вже перевірено, наприклад, Тобто вони все одно будуть працювати по тому, що має бути розколення? Що має бути тільки Москва або ніхто. Інший варіант – те, що... Звідки ми маємо гарантії, якщо ми підемо в залежність до того самого Константинополя, що не доведеться таким самим способом добиватися незалежності, як в свій час в 90-х роках від російської церкви. Тобто йти отримувати незалежність для того, щоб отримувати знову нову залежність, мені здається, що це такий шлях не зовсім. Тобто ви вважаєте, що це довший шлях. Отче Віталії, от як ви бачите цей процес? Ну, бачите, запропонований перш за все, вернуся до того, що деякі українці, вони уявляють собі помісну українську церкву за таким північно-корейською моделлю, знаєте, незалежно ні від кого, так? Ну тоді, як ми вже зазначили, та церква попадає в таку канонічну ізоляцію, так? Владика Віктор зазначив центри зовнішнього впливу, все ж таки, що таки є, перерахував нам їм. І вони справді є. І тепер ми вийшли знову на новий центр
зовнішнього впливу, який констатує владика Нестор, так, ще один центр зовнішнього впливу. І питання, що б я зробив, як я би був, скажімо, московським патріархом? Отже, уявімо собі, що на зараз час московська патріархія має 1/3 парафій на території України. Тобто, якщо вона відпускає ці парафії геть, то вона стає на 1/3 слабшою. Чи вона це хоче робити? Очевидно, ні. Владика дуже гарні приклади назвав саме з Естонською православною церквою, яку визнав Константинопольський патріарх, і це привело до зриву стосунків і до дуже напружених стосунків в певний період між Константинопольським патріархатом і Московським патріархатом. Так. Але що, перед тим ще були подібні речі з Польською автокефальною церквою раніше, в цьому столітті, але раніше також стосунки були напружені досить. З юрисдикціями, наприклад, з російською юрисдикцією Франції, єпископа Євлогія Георгієвського, яку також Константинопольський патріарх прийняв під свій умофор, це завжди йде мова про напружені стосунки між Московським патріархом і Константинопольським патріархом. Питання, чи Константинопольський патріарх може йти на такі ризики, і чи зможе він витримати це протистояння заради нас або заради чого. Не погоджуся я тут, що ніколи не визнав Константинопольський патріархат приєднання Київської митрополії до Московського патріархату. Де-факто визнав, може не подобалося, але визнав, тому що промовчав і нічого не зробив. І цього достатньо є. Очевидно, а що би сказали ми, скажімо, якщо? Звичайно, коли ситуація стане дуже вже поганою для Московського патріархату, чому ви не думаєте, що саме буде перший патріарх московський, який запропонує Томос про автокефалію Української церкві перед Константинопольським патріархом, щоб тим самим лишити свою претензію назавжди на цю митрополію і в будь-який момент її повернути назад? Чому ми таку модель не розглядаємо? Вона досить очевидна. Гаразд. Але дозвольте тут ще в деякому контексті, поважаючи. Але чому ж на коротко? Тому коротко. Що наші гість, які значить, я ще раз повторюю, офіційно до своїх заяв попередніх століть дуже важливої документу про надання автокефалії православній церкві в Польщі, а це 90% було українських православних приходів, частини колишньої відродженої української автокефальної православної церкви. В 200-х роках уже нашого століття, як Вселенський патріарх сьогодні здравствуючий, це Варфоломій I Всесвятійший, так і група інших патріархів помісних православних церков документально засвідчили, що канонічна територія Московської церкви є в межах до 1686 року. Таким чином, у питаннях юридичного підтвердження невизнання присутності Московського патріархату законно на території України документально підтверджено. А вже коли діє сила насильства, коли діють інші правила, тут Константинопольський патріархат безсилий, і він просто бачить те, що робиться. Все, він з танками не може піти звільняти територію. Тому в цих питаннях треба десь бути правдивим. І ще дуже коротко. Приклад Естонії абсолютно не є тим прикладом, який може бути застосований до України. В Естонії православна церква не являється подавляючою церквою віросповідування. Та ситуація, яка склалася в Естонії, вона складається так, як оптимально нині бачить вирішення питання Вселенський патріарх. А що стосується України, де православна церква є історична, традиційна, має, до речі, не тисячолітню історію, як ми дуже помилково йдемо за сценарієм Рима або Москви, а майже 2000-літню історію, то у цьому питанні Константинополь проявляв завжди повагу до цих давніх наших традицій. І в 24-му році, ризикуючи багато чим, він надав автокефалію, в першу чергу, частині Української церкви, яка опинилася на території Польщі. Окрім того, зверніть увагу, він не тільки надав автокефалію, він визнав на чолі цієї церкви митрополита Діонісія Валеденського, який далі підтримував відродження Української автокефальної православної церкви, який офіційно з 1944 року по 1960 рік мав титул, який йому присвоїв собор відродженої ОПЦ, патріарха всієї України, а крім того, який у 1919 році після прийняття
закону Української Народної Республіки про управління автокефальною церквою, ким був в числі членів створеного в той час Святого Синоду відродженої Української автокефальної православної церкви. Тобто константинопольські патріархи початку 20-х століть, це Всесвятійший Мелетій IV, Григорій IV, свідомо показували, що вони підтримують той єпископат відродженої Української автокефальної православної церкви, який був започаткований ще в 20-х роках минулого століття. Дякую. Хочемо зараз почути пана Ігоря Кульчицького, попрацювати, зокрема, зі статистикою, яка в нього є по Тернопільській області, і що вона свідчить, зокрема, по конфесіях, якщо можна. Я буквально, з вашого дозволу, кілька слів, так, щоб ми десь не переривали вже думку, цей дух, настрій, який панує зараз в студії. Насамперед, велика вдячність журналістам, вам особисто, пане Ігоре, каналу, що ви тими питаннями цікавитесь, що ви їх піднімаєте. Вважаю, що велика заслуга нашої держави, як Україна, нашої Конституції, закону про свободу совісті, те, що сьогодні ми тут зібралися. Що ми можемо вільно про це розмовляти. Можемо вільно про це поговорити. У нас відверта, цивілізована дискусія. І я вважаю, що це величезна заслуга держави Україна, демократії в Україні і величезна заслуга пастирів, глав наших церков, релігієзнавців, експертів, громадянського суспільства. Ми є. Якщо ми, і те, що діалог триває, якщо є діалог, значить є надія на порозуміння, є надія на результат, є надія. Повинен бути рух. Рух в напрямку до порозуміння. І я вважаю, що на сьогоднішній день в Україні, як би не критикували, так, є гострі питання, є не порозуміння певні. Але в цілому ми констатуємо, що закон про свободу совісті виконується, і Україна визнана демократичною державою, в якій дотримується Конституція і виконується закон про свободу совісті. Я вважаю, що це наша велика заслуга. Станом на сьогоднішній день Україну моніторить дуже багато міжнародних організацій. І на предмет дотримання прав свободи совісті, прав віруючих, вільного виявлення релігії. Це теж важливо, тому що ми повинні світовій спільноті, цивілізовані, показувати себе як цивілізована європейська держава, туди, куди ми прагнемо, туди, куди ми зараз спрямовуємо всі думки. І я вважаю, що ті кроки, які на сьогоднішній день є, і робота Всеукраїнської ради церков, і обласної ради церков, це хороші площадки для діалогу. Але щоб діалог, бесіда, дискусія переросли в предметну площину, потрібна держава. Але держава потрібна як орган, який може ініціювати цей діалог, той орган, який може бути посередником, арбітром, якщо хочете так. Але вона не може нав'язувати, вона не може диктувати умови того діалогу, визначати якісь параметри. Тоді, як зазначали вже Пресвященні владики, ми починаємо поступ назад до авторитарного, а там і недалеко і до тоталітарного суспільства. Ми не повинні це допустити, бо спокуса, що хтось має прийти, натиснути, і це має відбутися дуже швидко, вона завжди є. Ми повинні зробити все, щоб цього запобігти. Що стосується статистики, то хочу зазначити, вже неодноразово ми її озвучували, це є абсолютно вона офіційною в вільному доступі, бо в частині державно-церковних відносин ми є абсолютно публічними на сьогоднішній день, якоїсь інформації ми не приховуємо ні від громадянського суспільства, ні від експертів, ні від представників духовенства. Станом на 1 січня 2017 року релігійна мережа Тернопільської області нараховує 1827 релігійних організацій, в тому числі 1755 релігійних громад. 24 конфесії, напрямки і течії, віруючі яких зареєстрували свої статути, установлені законодавством порядку. Якщо ми говоримо про питання міжправославного об'єднання, то загалом православні організації області станом на 1 січня нараховують 699 організацій. Це
велика сила. Це, я вважаю, що така кількість організацій є надзвичайно великою. Православна церква представлена досить достойно. Українська греко-католицька церква на сьогоднішній день нараховує 832 релігійні організації. Ну, я не буду зупинятися вже на всіх конфесіях, наприклад, я озвучив представники, яких церков сьогодні беруть участь. Пане в нашій Ігоре, дискусії. От ви як, так би мовити, представник, який з боку на це дивиться, але водночас ви є учасником цих всіх процесів діалогу, тобто ви долучаєтеся, так би, як би не було. От цікава тенденція, якщо можна, навіть якщо не по цифрах, то хоча б так по пам'яті згадайте. От 14, 15, 16 роки. Оці процеси об'єднання якоїсь парафії до іншої, вони стали частішими, чи це так відбувається, як і раніше? Чи всі ці події, війна, Майдан, вони були стимулом якихось аспектів об'єднання, чи ні? На низинному рівні. Звичайно, будь-які події і суспільно-політичного характеру, певні громадські потрясіння, які переживала Україна в останній час, вони відбивалися, звичайно, і на релігійному житті. Згідно закону, держава визнає право релігійної громади бути підпорядкованим будь-яким релігійним центром. Тобто це є право громади щодо визначення, ми визнаємо і виконуємо закон. Так пожвавилися десь питання зміни юрисдикції релігійних громад. Я... За останні роки, так? Так, так. Мають місце. Це, звичайно, процедура теж непроста. Громаді потрібно визначитися. Там є процедура дане рішення повинно бути прийняте на загальних зборах, належним чином оформлятися документи, але те, що люди цікавляться тими питаннями, те, що вони формують свою громадянську позицію. Це дуже добре, і ми, як державні чиновники, завжди йдемо громадам на зустріч в цих питаннях. Звичайно, дякую. Дякую, тому що у нас залишається 5 хвилин, і нам ще треба обговорити кілька питань, але дуже коротко про це. Давайте, оце також важливий аспект, який стосується Української автокефальної православної церкви, про що говорив і експерт, про те, що Українська православна автокефальна православна церква вийшла з переговорного процесу про об'єднання. Розкажіть, ну, ваш погляд, як це відбувається? Дякую вам за це запитання. Оце, що ви зараз сказали, це є результатом недобросовісної політичної антипропаганди проти Української автокефальної православної церкви. І бачите, ця теза поширилась так, що навіть ви, представник медіа, її повторюєте. Ну, бо Українська... вона публічно в заголовках домінує. Так, бо вона є неправдивою. Українська автокефальна православна церква не виходила з жодного переговорного процесу з православними церквами щодо об'єднання. А що трапилось? Трапилось те, що коли Українська автокефальна православна церква запропонувала, зокрема, Київському патріархату, що цілий ряд питань щодо об'єднання треба обговорити, і не можна їх так нахраписто вирішувати, синод Української православної церкви Київського патріархату на чолі із її главою Філаретом ухвалив рішення вийти з переговорів цього процесу з Українською автокефальною православною церквою і припинити будь-які контакти з Українською автокефальною православною церквою. То скажіть мені, чому українські медіа не говорять правду? Ну, ми от зараз вашими устами правду сказали. Так, ми теж українські медіа. А я вам скажу чому. Будь ласка. А тому що ті, які на рівні органів вищих влади в нашій, в цьому питанні хочуть допомогти, а коли не розуміються, шкодять. І відповідно ця вказівка, видно, пішла по якихось державних каналах, а інформація від УАПЦ була заблокована. І вийшло так, що є ціле рішення Української православної церкви Київського патріархату, що вона припиняє переговори з УАПЦ, а УПЦ звинувачують у тому, що УАПЦ не хоче вести переговори. Гаразд. Отче Нестор. Ну, дійсно, питання цих переговорів, воно є дуже болючим. І я був... Це дуже важливо, я просто хочу звернути і пояснити глядачам, не для того, щоб, так би мовити, зіткнути вас зараз тут словесно, це для того, щоб пояснити раз. По-друге, це була точка якихось надій, так? Бо вона була оголошена. Так. А потім от є своя позиція трактування цих переговорів, і є інша позиція трактування цих переговорів. І нам потрібно зараз це пояснити хоча б нашим глядачам на Тернопільщині.
Так, дійсно, якщо говорити про цей процес об'єднання, відбувалися переговори, і підготовчі комісії були представники обох церков, і фактично йшла підготовка до цього помісного собору, який повинен був були представники, і вже йшла повноцінна підготовка для того, щоб його, щоб він відбувся. На жаль, ОАПЦ висунула ряд вимог, які ми не могли прийняти, і фактично переговори зайшли в глухий кут. Тобто вже прийшли до таких певних моментів, коли було видно, що наші друзі не мають можливості чи бажання, чи ще чогось для того, щоб дійсно шукати шляхи до цього поєднання, шукати те, що об'єднує, а не те, що роз'єднує. На жаль, так стало. Ще одне таке запитання, бо деякі аспекти цього запитання ви вже говорили. Але я добавлю, що Українська автокефальна православна церква готова вести переговори, від переговорів не відмовляється. Але переговори передбачають, щоб одна сторона чула другу сторону. Якщо є питання, яке не можеш вирішити сьогодні, його треба вивчати так, щоб вирішити завтра. Але коли є категоричне рішення у ПЦКП припинити переговори з ОАПЦ, то скажіть, як їх можна вести? Тепер дивіться, оскільки є ще дуже багато протиріч все ж таки, хоча ми сказали, що стратегічно, три українські православні церкви, які сьогодні є в Україні, вони об'єднані тими аспектами, про які ви говорили. І, тобто, це найголовніше, що їх об'єднує, це беззаперечно всі визнають. Є інші речі, які, можливо, не завжди зрозуміли людям. І тому люди до об'єднання можуть ставитися, тобто чому причину не об'єднання ставитися по-різному, бо вони для них не є зрозуміли. Але водночас є дуже важливим цей аспект, що ми маємо завершити процес об'єднання настільки тонко і мирно, для того, щоб не мати одного дуже важливого небезпечного факту, який отець Нестор якраз виголошував про Естонію. Коли процес об'єднання може піти не так, як треба, і залишиться незадоволені, то завжди після якогось трішки насильного об'єднання створюються нові церкви. Тому у мене запитання – наскільки ви сьогодні працюєте над цим аспектом, для того, щоб не створити знову, три об'єдналися, а ще три створилися, якісь дрібні. Бо ми знаємо, що є, як би не було зовнішній вплив від різних, але, зокрема, від Московського патріархату, там буде боротьба до останнього з боку Росії від Кирила, до останнього для того, щоб зберегти свій вплив. Якщо частина відійде, то вони створять ще дві конфесії. Я відносно не можу говорити про всі церкви, я скажу про нашу церкву. Українська православна церква Київського патріархату є дуже один важливий консолідуючий фактор. Ми всі однодумці. І в нас немає якихось таких причин чи моментів для внутрішнього розділення. І навіть якщо є хтось, хто виявляється, має свою зовсім іншу позицію, то ця позиція не приводить до розділення церкви. Ми маємо приклад, декілька років тому архієпископ Тернопський Кременецький Іов оголосив, не підкорився рішенню синоду, оголосив, що виходить з Київського патріархату. За ним не пішов ні один священик, вже не кажучи про архієреїв. Тобто він пішов сам, і церква від цього не постраждала. Тобто ми можемо говорити впевнено, що нашим фактором, який допоможе нам втриматися, є ця наша внутрішня єдність і однодумність. Отже, Віталію. Ви хоч сказали, що Українська греко-католицька церква поки що спостерігає і очікує, так? Але ви все одно можете якісь аспекти радити, хоча б в інформаційній просторі ці поради давати. Для того, щоб ми не мали потім створено ще додаткових там три конфесії, хай дрібні, які будуть роз'єднувати суспільство. Пораджу, що очевидно це має бути рух, ініційований найперше молитвою самих вірних. Отже, вернуся до того, що почав, до патріарха Йосифа. Коли він опинився за кордоном, то застав єпископат повністю роз'єднаних. Тому що в Україні не було до того часу держави, вони себе не уособлювали з державою. Кожна єпархія, кожен єпископ був роз'єднаний. Тобто діяв сам по собі. Але дуже скоро патріарху вдалося їх об'єднати довкола себе. І сьогодні ми маємо синод, на якій з'являються всі єпископи з Америки, з Австралії, понад 50 осіб,
які абсолютно є дисципліновані, попри те, що ці єпархії є в різних країнах світу, що об'єднують українців. Отже, але для того так само патріарх Йосиф поручав молитися за об'єднання, за патріарший устрій церкви і за об'єднання всіх християн. Дякую, очевидно. В цьому контексті також хотів би пару слів сказати. Ну, наперше, також нашим браттям з греко-католицької церкви, ми як православні, також радимо знайти поєднання між українською греко-католицькою церквою і Мукачівською греко-католицькою єпархією, щоб це стала теж об'єднана церква, тому що вони зараз мають, на жаль, також юрисдикційне внутрішнє між собою розділення. Так, ну воно існує. Тому також є над чим працювати греко-католикам. Щоб дійти до об'єднання разом до однієї української помісної. А по питанню, яке пов'язано із утвердженням української церкви, я навіть вберу другі абревіатури. Я скажу наступне. Якщо українську державу будуть будувати не українці, України не буде. Якщо українську церкву будуть відроджувати не українські православні, і цьому не буде сприяти держава, української церкви не буде. Будуть чужі церкви, які будуть називатися словом українським, але будуть проводити антиукраїнську політику. Ми повинні це зрозуміти. І коли ми нині навіть говоримо про українську автокефальну православну церкву, то я беру тільки останні роки 90-ті. Сталося фантастично, вона відродилась. На чолі став всесвятійший Мстислав, патріарх київський і всієї України. До речі, при ньому було засновано Київський патріархат в 90-му році, а не в 92-му. Церква вже йшла до визнання. В травні 92-го року всесвятійший патріарх Мстислав зустрівся в Константинополі з Вселенським патріархом Варфоломієм і велися переговори про прийняття української церкви в склад Константинопольського патріархату, а звідти ми би виходили на автокефалію. В листопаді 90-го року всесвятійший патріарх Мстислав об'єднав всіх єпископів в Україні в ОПЦ, в діаспорі, в Сполучених Штатах Америки, і було проголошено єдність Української автокефальної православної церкви. І в 1992 році ми це все втратили через втручання держави, тодішнього президента Леоніда Кравчука, коли було незаконно знято з реєстрації статут Української автокефальної православної церкви. І на 2 роки Українська автокефальна православна церква була ізгоєм, незаконно діючи на території України. А Константинополь зразу припинив переговори щодо визнання Української православної церкви, тому що такої юридично автокефальної в Україні не існувало. Я навів цей приклад для того, що коли ми говоримо про необхідність посилення підтримки в цьому питанні від держави, це посилення має бути в інтересах української церкви, українців, української нації і української держави. Тоді ми можемо вийти на алгоритм самого важливого в церковному питанні. Це канонічне визнання української церкви. Бо ми зараз молимося Богу, наші треба є благодатними, але ми не маємо міжцерковного, міжнародного спілкування. Тому якщо не змінити оцю, як кажуть, площину вирішення цього питання, ми ще будемо дуже довго йти дебрями, а наші оточуючі недруги будуть руйнувати нашу українську церкву. І наостанок в мене запитання знову до отців. Оскільки ми з'ясували, що по-різному інформація трактується щодо об'єднання. Так. І ми з'ясували, і порада була експертів, що знизу цей процес треба ініціювати, і він може бути, як це не парадоксально, найшвидшим. Хоча низи об'єднуються довше, там довше бурлить власна інформація. Чи можна було би, коли б ви зустрілися, 3 українські православні церкви, і написали якийсь один єдиний текст про українську православну церкву об'єднавчу, яка може існувати, за яких умов, і цю інформацію всі би при молитві за майбутню українську православну помісну церкву транслювали цю інформацію. Так, вона можемо там брати це пункт, там 6 пунктів, і транслювали усі на всіх службах, незалежно від конфесії. Просто цю інформацію постійно подавати людям. Бо ми можемо говорити, що є ЗМІ, хтось не так її подав, цю інформацію, хтось її викривив. А так, один єдиний затверджений текст, який всі транслюють у своїх
виступах, власне, в церкві священники. І таким чином спілкуються з мирянами. Для того, щоб в них було розуміння, куди рухається конфесії і чому це процес є дуже важливим для України. Але ми це робимо, бо ми молимося за єдність церкви на всіх наших службах. А для того, щоб було, знаєте, на такій світлій ноті, то я вам хочу сказати, ми всі між собою не є розділені. Ми між собою спілкуємося. Ми спільно молимося, як знайти вихід. І вам хочу сказати приклад. Це богоявлення, яке ми святкували у Тернополі, де на освячення вийшли представники єпископату Української автокефальної православної церкви, Київського патріархату, Української греко-католицької церкви. І ви не бачили? Ми разом з усім нашим народом, так, ми разом молилися. Оце є свідчення, що ми фактично є єдині. А оті, які не допускають нашої єдності, отут потрібна допомога і держави, і правильні кроки, які б допомогли відродитися українській церкві, бо вона нищилася століттями, і вийти з цього дуже важко. Я повністю підтримую владику Віктора, тому що дійсно в нас саме головне в нашій єдності є, нас єднає Христос. І нас єднають одні таїнства, нас єднає спільна молитва. Якщо ж говорити про, давати відповідь на ваше запитання, то теж з благословення Святішого Патріарха у нас на кожній парафії під час кожної божественної літургії підноситься додатково прохання за об'єднання єдиної церкви, за те, щоб українське православ'я об'єдналось. Але насправді питання, якщо говорити не з молитовної точки зору, а з донесення інформації, проблема стоїть не в наших парафіянах. Проблема стоїть в парафіянах, наприклад, тої церкви, яка найбільше противиться об'єднанню. І от як до них донести інформацію, це найбільш важко. Я думаю, що сьогоднішній ефір теж багатьох заставить задуматись. І от ми станемо ще на крок ближче до цієї єдності. Хочу, Віталій. Ну, перш за все, очевидно, що, як я вже казав, повторюся, що християни не можуть єдності цієї не бажати. Дуже було би спрощеним звести всю проблему єдності або її ненастання до ієрархії. І сказати, так, це ієрархи винні, тому що вони не спроможні домовитися. Мусимо пам'ятати те, що наші християни – це є люди посткомуністичного суспільства. І цей період комунізму, він наклав свої шаблони на ментальність. І коли люди відчувають себе непричетними до тих дій, що в церкві відбуваються, не хочуть нічого робити або просто є пасивними до церковного життя. Отже, то так само, як в політичному і суспільному житті в Україні, мусимо допомогти собі самі. Тобто всі інші можуть виявляти занепокоєння, але якщо ми самі собі не поможемо, якщо ми самі собі тої єдності не захочемо, то ніхто нам не поможе, ні Константинополь, ні Москва, ні інші центри. Отже, мусимо розраховувати на себе самих і конче цього хотіти. Дуже дякую. І запитання до іншої студії, зокрема, ну, хтось один мусив відповісти, може ви, пане Ярославе. От який з чинників міг би бути сьогодні каталізатором процесу, пришвидшення цього процесу об'єднання? Колись митрополит Андрей Шептицький у меморандумі щодо устрою української держави сказав таке, що, я такий витяг вам наведу, що кожен християнин повинен бути патріотом. Але цей патріотизм не повинен переростати в ненависть до інших. І от на ґрунті власне такої, скажімо, християнської любові один до одного, власне, цей процес має творитися. В ім'я чого? В ім'я, не будемо казати там, єдиної помісної православної церкви, а в ім'я консолідації українського народу в такий надзвичайно важкий час, який сьогодні переживає наша держава. Гаразд. Я усім дякую за участь у цій програмі. Ми побачили, що діалог, принаймні в нашій студії, він відбувається, і є розуміння, і є пропозиції. Він є і за межами студії. І він є і за межами студії. Це дуже добре. Є розуміння, якими напрямками можна рухатися. І приємно, що наші глядачі теж були активні, телефонували. Я вам дякую за те, що ви нас дивилися і телефонували. Дякую експертам. До зустрічі в наступних наших ефірах.